Начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко на брифінгу прокоментував вручення міському голові Чорткова підозри в службовій недбалості. За його словами, це пов'язано з виділенням земельних ділянок загальною площею майже 2,5 гектари. Як повідомляли в поліції раніше, під час голосування на сесії міської ради не було необхідної кількості голосів для прийняття цих рішень. Сума збитків 800 тисяч. Слідства було достатньо доказів для того, щоб оголосити підозру. Думка особи, які оголосили підозру, ну, звісно, що це змагальний процес в суді, ми не будемо зараз стверджувати. Але ще раз скажу, вона не була просто оголошена, тому що час прийшов. Зібрано достатня кількість доказів, проведені експертизи. Нагадаємо, вчора в соцмережах Володимир Шматько опублікував відео, в якому прокоментував вручення йому підозри. У 2021 році на сесії, черговій сесії Чортківської міської ради, 16 голосами було проголосовано і затверджено проекти землеустрою та технічної документації щодо передачі у власність громадянам нашої громади земельних ділянок в кількості 7 штук. Ніякого злочину тут я особисто не бачу. Депутати рішення прийняли, було більшість від загального складу. Це процедурне було питання. Відповідно, та сума збитків, яка зараз по справі фігурує про 850 тисяч гривень, це, ну, як на мою думку, це дуже це все роздуто. Під час брифінгу начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш розповів, що також перевіряють тендерні закупівлі, аби не допустити нецільового використання бюджетних грошей, а також грошей з обласного бюджету. За його словами, сьогодні відбулося засідання групи з моніторингу тендерних закупівель. Майже 400 запитів було відправлено на органи місцевого самоврядування, на центральні органи виконавчої влади, на суб'єкти підприємницької діяльності. Вже встановлено ряд порушень. І також важливо, що сьогодні нам Служба безпеки доповіла, що на сьогодні вже є тендер, який відмінений в зв'язку з тим, що під нього не було фінансування, а коли б розпочалися роботи, відповідно, могли виникнути боргові зобов'язання перед бюджетом. Це невелика, немала сума – 93,6 мільйони гривень. По прокуратурі, якщо брати, ми сьогодні теж вони направили вже 21 позов в суд на скасування тендерів, визнання недійсними. 8 з них задоволено, загальну суму 13,9 мільйонів гривень позовів, а на 4,8 мільйони вже відповідно позови узгоджені і скасовані. Основне порушення, яке було, це фірма СПД, суб'єкт підприємницької діяльності, які взяли участь в тендерах, вони задекларували про те, що єдині, хто може це виконати, і після того невиконання умов договору, і зараз на сьогоднішній день це СПД повинно повернути 3,2 мільйони гривень до бюджету, як неправомірно отриманої вигоди. Володимир Труш каже, також скасували тендери деяких комунальних підприємств на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. Назви підприємств, у тендерних закупівлях яких виявили порушення, Володимир Труш і Сергій Зюбаненко не назвали, але сказали, що цю інформацію оприлюднять згодом. Є вже кримінальні провадження, які направлені до суду. Значні суми, я анонсую, що найближчим часом з дозволу процесуального керівництва і слідства ми оголосимо підозри по розкраданню бюджетних коштів в великих сумах. З 1 жовтня цього року в області оголосили 6361 тендер, повідомив Володимир Труш.